Це розумієте правильно. Поміняти одне на друге – це не вихід. Просто треба міняти всі закони і все остальне. Розумієте? Якщо не зміниться структура ЮКІ, то нічого не зміниться. Можна зміняти 1000 чоловік, поставити на них другий ЮКІ, а зверху буде указ. І тут не... Це нереально просто поміняти одних на других, це нічого не зміниться. Треба міняти систему, структуру, абсолютно всю. Ну, поставили би більше камер, наприклад, так як в Європі кругом, для того, щоб фіксувати порушення і, ну, не знаю, корупцію би відмінили, так сказати, убили таким би шляхом, щоб не було цих поборів на дорогах. А так, не знаю, треба дивитись, до чого воно приведе, що, тому що якби те, що вони запланували, якби законопроект є, все є, але як воно буде, ну, в дії, це ще треба подивитись, я так вважаю. Ну, зміни завжди до кращого, я так думаю. То навіть як ми поставимо нові ці ГАІ, воно не буде твірити, бо воно, якщо вони будуть тут робити, а там не будуть вверху займатися, їх прикрити, якщо ця міліція візьме порушника, навіть нова міліція візьме порушника, а зверху позвонять відпустити, то це вже буде, ви знаєте, несправедливо, це вже не закон. Треба, щоб був закон і для генералів, і для єфрейторів, і для сержантів однаковий, щоб, ми, щоб цей сержант встановив того президента, що, як у нашого міністра, і щоб він відповідав. А якщо в нас їде якийсь голова облдержадміністрації, а тут цей сержант чи лейтенант, чи капітан піднімає йому руку, бо це їде великий чин, не буде толку. Та, що вони боялися, ті чи не, сержанта того, а не сержант їх боявся. І тим, що я вже їде якийсь великий чин з області десь в район, то вже машини ГАІ супроводжують його, бо це вже їде великий чин, вже й честь йому віддають. То де воно? Ви візьміть від прокуратури, візьміть від суддів. Ті, що вони їдуть, вони всі при владі, закони на їхній стороні. І вони не будуть підчинятися цим законам. І це як навіть нова власть зміняється в ГАІ, я вам 100% гарантію даю, що воно нічого не зміняється. Бо там в верхах ними командують, а не вони будуть командувати той, що їде з генеральськими погонами. Так що дуже я сумніваюся, якщо міняти, то треба міняти повністю всю систему. Всю систему. Починаєте зверху і аж донизу, щоб було чесно і справедливо, щоб людина могла стояти на посту, заробити. Якщо цей, навіть ви візьміть сержант, якщо він зараз накаже ця якогось начальника, то цей сержант не дойде вечором додому, де боятися вийде, бо його завтра цей корумпірований бандит, його може пристрілити або наказати, як схоче. А за цим сержантом чи лейтенантом законів немає. Вони навіть їх навіть будуть казати, на що воно нам, це лишнє діло. А вони всі пов'язані ниточкою. Помітив, що досить красиві Тойоти в них з'явилися, спорядження трошки інакше, і вони частіше на вулицях у нас мелькають, раніше їх не бачив на вулицях, зараз вони трошки є. Ну, в очі кидається, що молоді хлопці такі, моложаві, як кажуть, спортивної фактури. Так, це є різниця між тим, що було, що є. Ну, звичайно, підтримую з великим ентузіазмом, напевно, що ми хотіли би бачити дійсно європейський відділок наш, от, щоб він працював дійсно. От, так як це в Європі, я деякий час жив там, то я знаю, що це таке. Якщо пані, як і пані з Грузії, Баладзе, да. Вона, якщо вона справді цим бачу серйозно зайнялася, налаштування всі роблять, це правильно. Я сподіваюся, що це буде правильно. Напрямок, по крайній мірі, взяти правильно, це однозначно. Мені давно кажеться, що не повинні бути служби допомагаючі, а не караючі. Якщо це так буде, тоді буде добре. А якщо в них в головах нічого не зміниться, тоді вряд ли це зачем-небудь треба. Если поменяется суть, мы с любым названием будем им благодарны. А если поменять только название, как это было не раз, да?
Названня поміняли, все осталось як прежде. Тоді ще більше злості виникає. Ну, але це треба піднімати, ну, питання не тільки навіть по ДАІ. Я бачив випадок, коли їхала машина ДАІ, на зустріч машина з номерами Верховної Ради. І ті бідні ДАІшники самі не знали, куди діватися. І я їх теж розумію в цьому питанні. Через то треба міняти всю державу. Я думаю, що міліція – це взагалі ненормальна назва для цієї служби. Повинна бути поліція. У нас, особливо ще з Радянського Союзу, трошки ну, якби негативне ставлення до самої назви поліція. Але міліція – це озброєний народ. Це зовсім інші функції, зовсім не те, що є. Це повинні бути люди, які виконують свої функції, там, ДАІ, кримінальна там, поліція, наприклад. Я згоден з цим. Але не робити воєнізовану структуру, як в нас була паралельна армія, а то й більше, ніж армія навіть.